Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Це дійсно прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Повертаємося до розмови, до наших аналітичних студій. Далі поговоримо про те, як змінюється Америка, про те, як змінюються там електоральні настрої і чи зміниться ставлення, офіційне, звичайно, ставлення там до України. Співрозмовником у цій темі буде Олег Шамшур, дипломат, посол України у США у період 2005-2010 роки і посол України у Франції у період 2014-2020. Мої вітання, доброго дня. Вітаю, доброго дня. Напередодні Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства українського, прокоментував перебіг або інакше результат, ймовірний результат виборів у Сполучених Штатах. Говорить про те, що ми впевнені в підтримці Вашингтона, у нас сильна двопартійна підтримка, попри будь-які результати президентських виборів. Тобто, фактично, підтримка з боку Вашингтона для Києва буде забезпечена. Скільки в цьому, скажімо так, холодного знання, фактології, а скільки в цьому дипломатії і, є певні речі, які дипломатично зараз так треба сказати? Я вважаю, що міністр, перш за все, має виходити з потреб дипломатії і потреб політичного моменту. Тобто він все каже правильно, що ми розраховуємо на підтримку, що є двопартійна підтримка. Але якщо кажуть такі люди, як я, які не пов'язані дипломатичною дисципліною, звичайно, ситуація виглядає більш складно. Я вже не один раз коментував. Якщо взяти Трампа, то в цілому ми вступаємо період невизначеності. Останнім часом я спостерігав певну негативну еволюцію його позиції. Зараз і він, і його найближче оточення, зокрема Венц, трохи підчистили висловлювання, позицію, але в цілому, як на мене, якщо перемагає Трамп, ми вступаємо також в зону дуже серйозних ризиків. Якщо буде переможцем Гарріс, то це буде більш-менш статус-кво в цьому сенсі. І ми побачимо в основному продовження політики Байдена, але я гадаю, що марно розраховувати, принаймні на початках адміністрації, що буде якийсь якісний прорив, ми побачимо більше, ніж робив Байден, зокрема зняття обмежень, постачання нових видів зброї і таке інше. Тобто за будь-яких умов треба готуватися до того, що буде достатньо складно. Плюс ми не знаємо, як закінчаться вибори до Сенату і Палати представників. Це дуже суттєво. Якщо виходити з того, що, скоріше за все, в різних палатах буде різна більшість, партійна більшість відносно до президента, буде розділене правління, тоді всі питання будуть вирішуватись складно. Якщо ні, тоді, ясно, для президента буде легше, але буде легше для нас – це знак запитання. Бачите, по-перше, я мушу відзначити, наскільки виточена ця дипломатична мова, тобто пан Шамшур зараз сказав про, негативна еволюція, тобто замість того, щоб сказати деградація, ми чуємо негативна еволюція, і це така діалектика дипломатична, я би хотів на цьому, з вашого дозволу, наголосити. Та? Але якщо говорити про природу взаємин американсько-українських і про природу ось цієї підтримки, чи правильно зробити висновок, що фактично сценарії є два, або буде принаймні так, як є зараз, а ми розуміємо, що до цього є питання, є брак рішучості політичної по окремих темах. Вчора, наприклад, Володимир Зеленський говорив про, апелюючи до Сполучених Штатів, про те, що якби ми мали можливість бити далекобійною зброєю, то ми би могли діяти превентивно. Тобто, ще раз повертаючись до питання, що буде або так, як є наразі, або буде гірше. Чи правильно ось такий висновок зробити? Я ж казав, зараз я не пов'язаний дипломатичною дисципліною. Так, в принципі, все абсолютно зрозуміло, і цей вираз негативна еволюція. Я про це вже і говорив, і писав. Якщо
подивитися на те, що ми почули від Трампа його найближче оточення, то зараз можна, як на мене, зробити, ну, принаймні два висновки. Це, по-перше, щодо допомоги. Трамп виступає, вважає, що Україні надається забагато. І однозначно всі кажуть, близькі до Трампа, що це буде допомога у виді кредитів. Можливо, те, що буде нагадувати ленд-ліз, тут, в принципі, я великої трагедії не бачу. І він також вимагає, щоб за допомогу більше платили або просто платили наші європейські партнери. Так чи інакше, тут ми, як так кажуть, з допомогою явно вступаємо в зону турбулентності. Тим більше не зрозуміло, як це буде все виглядати, ну, законодавчо і технічно. А другий момент, який у мене викликає більше занепокоєння, це так званий план миру. Сам Трамп говорить про нього досить оптично, нічого не можна зрозуміти. Найбільш чітко сказав Венс. І ми знаємо про те, які це елементи. Це і припинення вогню за лінією розділення, і створення демілітаризованої зони, і фактично можна зрозуміти залишення за Росією того, що вона загарбала, в тому числі загарбала додатково під час цієї війни, і не членство України в НАТО. Тобто дехто назвав це планом Путіна, можна тут, як то кажуть, підбирати різні пояснення, ну, і різні титри, але зрозуміло, що цей план протирічить нашим національним інтересам. Оці два елементи, як для мене, і пояснюють те, що я сказав, негативна еволюція в позиції Трампа. Ну, є такий елемент, що зрозуміло, він не хоче виглядати слабаком, посібником Путіна. І от його останнє інтерв'ю Такеру Карлсону свідчить про те, що він намагається якось дистанціонуватися від звинувачень у надто тісних зв'язках з Путіним. Це, я вважаю, позитив. Але це свідчить про те, що є підтримка України на рівні суспільної думки, на рівні американського суспільства. Але, знову ж таки, переоцінювати цю підтримку я б не став. А чим йому загрожує ось ця, скажімо так, заангажованість з Путіним? Чи це є чинником або фактором, який впливатиме на його так званий ось цей, знаєте, такий сталий електорат? Тому що, ну, в принципі, якщо воно все виглядає ось таким чином, там нещодавно, наприклад, Віктор Орбан говорив прямо про те, що він зажить перемоги Дональду Трампу, і розуміємо комунікацію угорців з росіянами, і в цілому це все виглядає от саме таким чином, тобто це елементи одного більшого пазлу, та? Ну то для чого це приховувати, якщо це не відбувається на симпатіях твого електорату? З іншого, з одного боку, він же ж намагається довести, що за нього не було б війни, і він може домовитися з будь-ким, тобто такий трансекшнл, як вони кажуть, підхід. Для чого це потрібно, треба спитати у Трампа. Моє припущення таке, що оскільки, ну, по-перше, цей елемент его в даному плані на плюс, тобто він не хоче виглядати слабаком, він не хоче виглядати очевидним посібником Путіна. Це суперечить тому, що Трамп чемпіон, тобто. Це по-перше. По-друге, він намагається, і це виправдано, вийти за межі свого традиційного електорату. Так само, як це робить зараз Гарріс на останньому відтінку кампанії. В тому числі це виборці Гейлі, тобто республіканці старої, як б сказав так, закваски. Тобто оці, очевидно, посили, ці меседжі розраховані і на них, що, в принципі, я не такий поганий, я виступаю за мир, от мій план миру, я
І раніше він казав, що він не сприймає вимоги Путіна, хоча, якщо подивитись на план, це не відповідає, не зовсім, принаймні, відповідає дійсності. І от, апелюючи до тих, хто підтримує Україну і в межах Республіканської партії, і за її межами, там, незалежні виборці, тобто на них розраховано ці слова про те, що він не, ну, умовно кажучи, російська маріонетка, і його твердження про зв'язки з Росією – це маячня. Ви вже згадали про ось цю розмову з Такером Карлсоном, де він багато чого різного наговорив. Зокрема, й образливі усілякі речі про те, що там Камала Гарріс є тупа, Байден не в собі, і це взагалі вороги народу. Ці всі, якби, дефініції, вони ну, характерні для Дональда Трампа. Та? Але, з-поміж іншого, там теж була сказана цікава фраза про те, що Ілон Маск може бути впливовою фігурою в разі, в його адміністрації, в разі перемоги на виборах. Це теж намагання, ну, скажімо, зробити більш яскравою обгортку своєї президентури для електорату, про те, що от відома людина, значить, SpaceX, все дуже цікаво, Ілон Маск, він в моїй адміністрації. Чи тут план може бути, або мотивація може бути інша? Ні, безумовно, це, перш за все, робота на публіку, щоб показати, що підтримують такі значимі і ділові, і взагалі публічні фігури. А повертаючи до того, що ви сказали спочатку, в принципі, зараз і він, і Гарріс ведуть кампанію за принципом полонених не брати. Тобто і від неї можна почути абсолютно такі образливі визначення, і фашист, і ментально ненормальний. Так що, можливо, для Гарріс ця риторика зараз, вона, ну, не така була характерна раніше, і Байден закликав до стриманості після замаху, першого замаху на Трампа. Але зараз про це все всі забули, і, в принципі, і з одного боку, і з іншого несеться така абсолютно вбивча щодо конкурента риторика. В такому разі давайте поговоримо детальніше про Камалу Гарріс, про порядок денний, який пропонує вона, і демократи пропонують. Цікаві, насправді, електоральні заміри презентувалися останніми тижнями, про те, що там, значить, був відрив, потім він зменшувався, і це вся така динаміка. Так, коли фактично спершу Гарріс випереджала, потім були десь там на рівних, потім відставала, зараз от ми бачимо, знову йдуть фактично ніс в ніс. Що на це впливає? І, ну, чи можна говорити, що там Камала Гарріс зразка літа 2024 року, другої половини літа, і Камала Гарріс кілька днів перед виборами, це та сама кандидатка з тими самими пропозиціями, з тою самою риторикою? В принципі, треба визнати, що вона наростила субстантивно, тобто навіть не стільки вона, скільки її оточення. Якщо раніше на початках її сайт був фактично порожній, зараз там з'явились численні пропозиції, є більш-менш структурована економічна програма, скажімо, на відміну від Трампа. Але разом з тим, для неї, як на мене, залишалась і залишилась все ж одна і та ж проблема. Вона пізно вступила в виборчу кампанію, і значна кількість американців про неї мало знає. І вона все ще не може визначити і донести до них, хто така Камала Гарріс і які, за що вона стоїть. Тобто, якщо Трамп більш така, більш-менш визначена величина, про нього достатньо знають, тобто його або люблять, або ненавидять, або там третій підхід, ми його ненавидимо, але подобається його політика. А для Гарріс це залишилось проблемою. Тим більше треба визнати, що це далеко не найбільш сильний кандидат, якого могла б виставити демократична партія. І вона не була ні яскравим сенатором, ні авторитетним віце-президентом. Навіть думали її замінити, щоб підперти Байдена. Тобто вона все ще не може себе визначити для американського виборця, і в цьому її проблема. Якщо подивитися на еволюцію кампанії, то це
те, про те, що я сказав. Тобто вона на початках намагалася здебільшого, ну, скажімо так, вести кампанію, виходячи з якихось пропозицій і обговорюючи якісь проблеми. Зараз це все більше кампанія про Дональда Трампа, тобто від противного. Я не Трамп, а Трамп становить загрозу демократії. Це перший посил. І другий дуже активний посил – це захист так званих репродуктивних прав жінок. Тобто оце фактично в центрі кампанії. Але якщо подивитися на два головних питання, які є найпріоритетними для американців, це економіка і це міграція. І от якщо подивитися, кому більше довіряють цих питань, то довіряють Трампу. Тобто тут про це можна довго говорити, у нас просто немає часу. Але реалії саме такі. Тобто і ясно, що цю проблему Гарріс за останні дні не вирішить. Але оскільки все вирішать не національні вибори, а вибори в конкретних swing states, тобто мінливих штатах, то зараз головна увага і з одного, і з іншого боку саме на виборців всіх штатів. І цілком можливо, що долю виборів вирішать декілька десятків тисяч виборців саме в цих штатах. Так само під час цих виборів неодноразово йшлося про намагання втрутитися в хід кампанії обох, тобто кампанії та двох зовні. І тут йшлося про Іран, про Росію, про китайські теж намагання. Чи можна говорити, що вони теж матимуть якийсь, ну якщо не визначальний, то принаймні якусь відчутну складову в кінцевому результаті? Тобто я б сказав таким чином, що є намагання, чи можуть вони мати вирішальний вплив, я не думаю. Але те, що вони будуть посилювати атмосферу, ну, такого хаосу, напруги, яка характерна для цих виборів, це ясно. Що стосується підтримки того чи іншого кандидата, то тут от у тих країн, цікаво, яких ви назвали, різна мета. От якщо Росія зрозуміла, підтримує Трампа, тобто розрахунок на нього, якщо брати Китай, то мені здається, тут більш важливо саме створити обстановку хаосу, невизначений, послабити в цілому системного супротивника і конкурента. Якщо брати Іран, то вони для них все чітко, вони хотіли б підтримати Гарріса, оскільки вони тут бачать певне вікно для домовленості. Тобто цей фактор безумовно присутній, висловлюється занепокоєння з цього приводу. Наскільки це буде впливати, я не думаю, що це буде впливати навіть суттєво. Європейські країни, і може навіть не з них почнемо, а з тих, хто входить до НАТО, хоча це там не тотожні, але подібні, знову ж таки, не тотожний, але подібний перелік. Чи мають вони тут свою візію, своє розуміння, як бути після завершення виборів? Тому що, знаєте, ми багато говоримо про те, з чим Україна зіткнеться. І це правильно, ми на це дивимося зі свого інтересу. Але ж важливим теж для нас є ось це питання, і з чим зіткнеться НАТО, і з чим зіткнеться європейський континент. Тобто, безумовно, ви правильно сказали, що для нас важливо, щоб оці трансатлантичні зв'язки були в гарній формі, і будь-яке послаблення цього зв'язку погано для України. Якщо дивитися на реакцію, ну, знову ж таки, треба знати зсередини, от як воно виглядає, то, безумовно, зараз з боку європейців є період очікування і занепокоєння. І якщо подивитися на всі висловлення, ну, за винятком, скажімо, Орбана, все-таки вони намагаються зайняти нейтральну позицію. Тому що вони розуміють, що доведеться працювати з тим, кого оберуть. І про це, до речі, от той же Макрон казав, що, в принципі, ми виходимо з того, що президента обирає народ Сполучених Штатів. Це по-перше. Ясно, що найбільше побоювання вони пов'язують з Трампом, тим більше пам'ятаючи про його першу каденцію. Які є побоювання? Є побоювання економічні.
Тобто Трамп сказав, що в принципі ясно, що найбільша загроза Китай, і вони користаються Сполученими Штатами для того, щоб покращити свої економічні показники. А у нього є також претензії до Європи. І ця тарифна війна, яку він обіцяє, очевидно, вона цілком це вирогідна і заторкне і Європу. Це якщо брати економіку. Якщо брати НАТО, то тут також є занепокоєння, що позиція Трампа може бути такою ж деструктивною, як вона була на першу каденцію. Але я звернув увагу на інтерв'ю Венса. Інтерв'ю, яке він дав Face the Nation CBC. Там він сказав, що, звичайно, ми будемо поважати наші зобов'язання щодо НАТО, і що абсолютно чітко вони будуть вимагати, щоб внесок європейських країн в підвищення військової спроможності НАТО був більшим. І тут я гадаю, що до цього якраз треба підійти, якщо дивитись на наші інтереси, ну, скажімо так, об'єктивно. Тобто, в принципі, тут і Трамп, і, до речі, цю розмову почав не Трамп, а Обама, продовжив Трамп і зараз продовжив Байден, позиція Сполучених Штатів, як на мене, абсолютно, абсолютно правильна. Тобто, треба підвищити внесок європейських країн. І європейці це розуміють. Як на мене, вони чому вони занепокоєні, чого вони побоюються, щоб це не відбувалося волатильно, демонстративно, різко. Ну, як це буде, ми побачимо. Але те, що Венс зробив крок назад від такої жорсткої риторики, це питання показово. Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Олег Шамшур, дипломат, посол України у Сполучених Штатах у період 2005-2010 роки і також посол у Франції, рік 2014-2020. Щойно з нами наживо. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.